Вітаю вас в ефірі «Файного ранку новини». З 9 до 13 години сьогодні в деяких мікрорайонах Тернополя не буде електроенергії через планові відключення. Зокрема, світло відключать у деяких будинках на вулиці Броварна, провулку Броварний, вулиці Білецька, набережна у приватному секторі Котляревського 1, Нечая 4 та в приватному секторі вулиці Миколинецька. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Цієї ночі у Тернополі 69 разів викликали швидку допомогу. 16 осіб госпіталізували. За добу в обласному центрі було 153 виклики. З них 44 людини у лікарні. Це більше, ніж зазвичай, каже старший лікар швидкої допомоги Стефанія Душак. Загалом в області за добу було 455 викликів. Надзвичайних ситуацій не ставалося, повідомила лікар. Люди скаржились на серце, тиск та біль у животі. Завтра останній день, коли одержувачі субсидій можуть подати заяву на виплату частини невикористаних субсидій на оплату природного газу та електроенергії за період з 15 жовтня 2017 року до 15 квітня цього року. Одержувачі субсидій, які хочуть отримати виплату, мають звернутися до місцевих управлінь соціального захисту населення або уповноважених осіб сільських рад чи об'єднаних територіальних громад. Чи є ті, хто подаватиме заяву в останній день, і чи не виникне з такою заявою складнощів, сьогодні перевірять наші журналісти. Українські велосипедисти завершили велопробіг «Чумацький шлях» у Вашингтоні. Подолали 10 тисяч кілометрів, як і планували. Вони зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО, повідомив учасник з Тернополя Сергій Коновал. Зазначу, 8 українських велосипедистів стартували 22 травня у Лос-Анджелесі, щоб мандрувати Сполученими Штатами Америки і Канадою. Там вони розповідали про події на сході України і збирали кошти для ветеранів АТО. 8 вересня мандрівники вирушать в Україну. Це всі новини на цю пору. Побачимось через півгодини.